Оце тут я знайшов удушеного фазана. 300 метрів звідси, в цих мисливських гудігіддях Одеського лісового господарства. Відтворювальна ділянка. Це так ці бляді дивляться і відтворюють. Нічого не дивляться, нічого не відтворюють. Це чиста похабщина і називається Державне агентство лісових ресурсів України. Керує тут Одесою Домікан. Це алкаш чистий, 100 разів кодірований, мабуть, я не знаю там точно. Ненормальна людина, от, не професіонал, баран повний в лісовому господарстві тут керує. Ну, в результаті, бачите, отакий бардак. На такому гівні, бачите, повісили цей аншлаг на смітті якомусь. Оце таке. Який господар, такий аншлаг, такий бардак. Фу, оце Одеське лісове господарство. Не знаю, видно чи не видно, он петля. Петля, і в цю петлю попав фазан. Уже задубів. Бачите. Ловлять тут.